Gospel. Популярні є такі табори дитячі, де я вже розказував. Спорт, творчість, можливо, якісь там інші креативні заходи, вишколи навчання, як можна планувати свій день, як можна планувати там свою програму, свій захід, як можна планувати як мінімум свій бюджет. Дуже так часто видно, що діти, батьки, яким дають там гроші, там кілька гривень в день на булочки, то вони там в основному витрачають їх не на булочки, не то, щоб харчуватися, на якісь забавки. То пласт якось вчить так трошки, не вчить, а, можна сказати, настановляє використовувати там, планувати свій бюджет, що, наприклад, тебе буде стільки грошей, ці гроші ти маєш туди витратити, ці туди. Є навіть така в нас внески такі пластові. Це не то, щоб ми гроші зберемо, але якусь маленьку там гривню, 5-10, діти мають собі кожного місяця відкласти і використати їх на організацію. Чи то собі купити якісь там кращі черевики, назбирати гроші, чи сорочку, чи однострій там покращити. Це одяг називається однострій. Це така сорочка, шорти, є ще беретка або капелюх. І це якби така карта пластуна. Тут пише, що він належить до скаутської організації. Відзнака, я, наприклад, що я вже дійсний член організації, там є різні, що є, якого рангу там люди молодші, старші. People.